Ідеям вінничан зелене світло. Ми впровадили такий інструмент прямої демократії, яким, я скажу, що успішно користуються вінничани. Чому? Тому що вже 6 конкурсів позаду, є велика кількість реалізованих вже ідей, і які, власне, вже є родзинкою, окрасою нашого міста. Десятки мільйонів гривень виділили з міського бюджету на задуми вінничан. На початку 2016 року був фонд 5 мільйонів гривень, на сьогодні фонд становить 10 мільйонів гривень. Що ж необхідно зробити, аби мрія стала реальністю, та ще й за гроші міста? Найважливіше – це слідкувати всім правилам і мати головну ідею, головну мету, яка буде втілена в кінцевому результаті даного проекту. І чому так важлива активність кожного для комфортного життя всієї громади? Коли активна громада, тоді обов'язково є результат. Про батл проєктів, які проходять у Вінниці. Та чим він так цікавить містян, що з кожним роком учасників стає все більше? А ще про великі та малі проєкти, які вже реалізовані завдяки бюджету громадських ініціатив, та ті, що лише готують до відбору. Розкажемо у фільмі «Вінниця руками вінничан». Привабливішою, безпечнішою та яскравішою стає Вінниця завдяки креативним задумам тих, хто її любить. Головна умова – цікава ідея і підтримка містян. Подавати свої проекти на батл бажаючи можуть до 15 травня. І неважливо, живуть автори проектів у Вінниці чи ні. Немає обмежень для тих осіб, хто дає проєкти. В нас написано просто «громадянин України». Чому ми так це зробили? Ми врахували досвід свій, тому що в нас були такі особи, які зареєстровані не в місті. І вони хотіли подати проект, тому ми внесли зміни, і в нас можуть подавати, наприклад, корінні вінничани, які зараз просто тут не проживають, але вони знають якусь проблематику в тій чи іншій місцевості. Щоправда, підтримати ідею мають обов'язково 10 вінничан. Та й голосувати за проект мають право лише мешканці Вінницької територіальної громади. Як отримати їхню підтримку – це вже справа кожного конкурсанта. Це його власний розсуд, як хоче, так і робить, залучає своїх друзів, знайомих, соцмережі використовує. Після того в нас голосування з 1 жовтня по 15 жовтня щороку. Голосуємо ми в електронному вигляді, і я вважаю, що цьогоріч буде доречно повернути знову паперовий. Автори ідей впевнені, якщо є гарний проект та бажання перемогти, жодних перепон на шляху до перемоги не існує. Підготувати проект насправді не складно, в ньому є чітка інструкція і структура. Найважливіше – це слідкувати всім правилам і мати головну ідею, головну мету, яка буде втілена в кінцевому результаті даного проекту. Якщо проект важливий для мешканців на території саме або окремого району, або мікрорайону міста, де буде реалізовуватись проект, то це не складно. А цьогоріч можливість додати комфорту у своє життя матимуть і приєднані до міста громади, які стали частиною Великої Вінниці. Серед першопрохідців – Десна та Стадниця. Маємо зараз 10 мільйонів загалом фонд конкурсу, 8 мільйонів піде на місто, 2 мільйони на приєднані території. Тому я думаю, що для приєднаних територій це взагалі успіх, який, ну, ще вони не спробували, але вже можуть заявити про ту проблему, яка в них є. Завдяки бюджету громадських ініціатив спальні райони Вінниці перетворюються на сучасні, креативні та популярні. Загалом, за роки існування конкурсу реалізували 61 ідею, на якій місто не пошкодувало десятки мільйонів гривень. Враховуючи досвід польських муніципалітетів, з ініціативи міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, був створений і підтриманий Вінницькою міською радою бюджет громадських ініціатив. Європейська практика прижилась. Містяни все активніше долучаються до розбудови Вінниці. Щороку у конкурсі перемагає не менше 12 проєктів. Їх поділили на великі і малі. Великі проєкти в нас від 250 тисяч до 1 100 000, ну, звісно, малий – це до 250 тисяч гривень. Проєкти подаються в цьому році, оцінюються, проходять стадію голосування, і потім реалізація відбувається в наступному бюджетному році виконавчими органами міської ради. Кошти автору не видаються, це я завжди наголошую, тому що люди думають, що ось ці гроші це їм дадуть, і вони будуть собі реалізовувати ту ідею. Насправді,
насправді все відбувається відповідно до закону, через тендерні закупівлі, через систему ProZorro. Звісно, з автором комунікують на всіх етапах реалізації, йому звітують про те, як реалізовується проект. Автор може долучатися до реалізації. Радились та обговорювали, як облаштувати сцену з амфітеатром на березі озера, що по вулиці Волошковій, з авторкою цього проекту Катериною Поліщук. Вона у 2019 році подала ідею облаштувати зону відпочинку. Адже саме тут проходить чимало різноманітних заходів. Сцену постійно доводилось орендувати, а глядачі сиділи, де прийдеться. Ми підійшли з такою пропозицією, що було б дуже чудово, якби виступи проходили на гарній, чудовій сцені. Була дуже підтримка велика. Вже було набагато легше це зробити, тому що громада розуміє, якщо ми будемо разом це все робити, то воно все буде швидко, якісно і на радість людям. Дівчина зазначає, набрати необхідну кількість голосів для перемоги було нескладно, адже ідея припала до душі усім небайдужим. Дуже багато з двох мікрорайонів приходить людей, і в подальшому, крім сцени, тут буде літній кінотеатр. Тобто кожен тиждень тут буде свято. І люди будуть збиратися і спілкуватися, це саме головне. Створювати комфорт – це наше завдання. Завдяки активним жителям мікрорайону Оліно-жирового комбінату та небайдужій позиції тутешніх депутатів міськради, Волошкова вже давно не занедбане передмістя. На різноманітні гуляння та просто на відпочинок сюди приїздять з різних куточків Вінниці. Кожна громада може собі створити комфорт у своєму мікрорайоні. Все залежить від громади. Нам є можливість, дають можливість, потрібно її реалізовувати і не чекати, що хтось прийде зробить. Коли активна громада, тоді обов'язково є результат. За гроші міста на Волошковій, окрім сцени, облаштували біля озера пляж. Звели мультифункціональний спортивний комплекс. Довели до ладу сквер. А на місці колишнього сміттєзвалища нині красуються мегагірки. Та цього замало мешканцям мікрорайону. Їхній малий проект по встановленню батуту біля гірок переміг у минулорічному конкурсі. Перша ідея була зробити ці горки. Ну і коли вже осуществили цю програму, и стало, это место стало очень популярное. Здесь вечером собирается очень много деток с родителями. И побеседовав с ними, они нас стали просить, почему бы здесь не поставить еще батут. Есть территория, где детки бы тоже играли. Ну а мы подумали о том, что зачем привлекать кого-то и ставить батут, когда можно сделать стационарно. Мы видели это, мы мониторили в интернете различные проекты. И потому остановились именно на этом проекте, чтобы здесь был батут, и поставим еще здесь лавочки, и чтобы мамочки с детьми могли приходить и отдыхать здесь, когда хорошая погода, прекрасный вид. Роботи по встановленню батута розпочнуться на початку червня, і дітвора ще встигне натішитись на ньому цього літа. Леонід Зінківський, житель села Пирогово, перший раз взяти участь у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив» спробував 3 роки тому. І одразу успіх. Сусідам сподобалась ідея облаштувати футбольне поле на місці пасовиська. Тут раніше кози паслися, бур'яни були. Я зрозумів, що потрібно щось робити з цим, але тому така появилась ідея, якраз добре, я хочу подякувати в першу чергу керівництву міської ради, які, по суті, ініціювали такий бюджет громадських ініціатив, і завдяки ньому ми змогли зробити такий стадіон, який корисний буде ще нашим дітям, онукам, і діти будуть мати де розвиватися. Люди так захопилися проектом, що перейматися результатами голосування не довелось. Самі мене шукали, під'їхали активісти, поставили палатки. І, по суті, така зібралася вже сильна громадська ініціатива. І, по суті, завдяки цьому ми назбирали більше 1000 голосів. Поки що стадіон на стадії будівництва. Поле зробили. На черзі встановлення трибун та освітлення. Але активістам час від часу дозволяють поганяти м'яча. Як тільки всі роботи завершать, вхід на поле матимуть всі охочі до футболу. Сам стадіон, ми хочемо, щоб він був соціальний, щоб він був доступний, тому що не всі можуть платити за гуртки. Буде розклад, де, наприклад,
будемо розподіляти, сьогодні грає одна команда, друга, чи це, наприклад, вільний доступ, коли там з малечами можна буде прийти пограти цей футбол. Теоретично в нас, вони ж, навіть якщо більше буде збиратися, вони розділяються по командах. Так, якщо це буде турнір, ясно, що попросимо, тим більше, якщо воно тут буде вже облаштовано і волейбольно, по черзі, то, я думаю, з цим проблем не буде. Тоді можемо зробити графік, що буде дуже велика наповнюваність. А тим часом, натхнені успіхом, мешканці Пирогово вже готують на конкурс новий проект. Мріють про великий спортивний комплекс. Великий проект «Чистий район, чисте місто» представляли від мікрорайону Вишенька. На конкурс його подавала вчителька початкових класів 15-ї школи Жанна Голубович. Згадує, перший раз їм не пощастило, не вистачило голосів, мали час на роботу над помилками, вдосконалили свій задум, провели агітацію і у 2020 році силами батьків, вчителів та жителів Вишеньки все ж здобули перемогу. Реалізовувати проект будуть цьогоріч під час літніх канікул. Спочатку виникла така потреба оновити територію, ось ту, яку ви бачите, оновити її. А далі була ідея, як це зробити. Для того, щоб осучаснити, модернізувати цю територію. І я собі так бачила, що тут має бути зони відпочинку з гарними лавочками, з смітничками, окультурено, також з гарним освітленням, оновити зелень, яка є на цій території. І далі на цьому етапі з'явилася підтримка. Підтримка батьків саме школи. За технічну сторону відповідала я. Я малювала проєкт, прораховували проєкт спільно з папою ще з нашого класу. Це було дуже все колективно, тяжко, тому що це я не графічний дизайнер, я вчилася, я збувала нову професію, скажімо так. Вчила нові програми, для себе це для мене був темний ліс. Ну, нічого, справилися. Хоч було і важко, але зупинятись не збираються. Мають великі плани та грандіозні проекти. Кажуть, вдячні вінницькому керівництву за те, що у самих містян є можливість змінювати обличчя міста. Хочу подякувати організаторам і Моргунову Сергію Анатолійовичу і іншій їхній всій команді. Також хочу подякувати небайдужим вінничанам, які роблять ці проекти. А також дуже велике дякую всім, хто голосує і перетворює нашу Вінницю на найкраще європейське місто. Саме завдяки активності мешканців громади з'явилась фантастична клумба «Корабель» на Тяжилові, майданчик для стріт-воркауту на Старому місці, вишенська вишиванка у парку Дружби народів. І це лише початок. Адже з року в рік бюджет громадських ініціатив стає все популярнішим і більш різноманітним.